про поради до того, як нам взагалі привести наш психічний стан, більше його нормалізувати. Але дихальна практика, вона дуже важлива. Також це обов'язково, це те, що весь час на слуху у нас, це здоровий спосіб життя. Психічний стан також впливає, якщо у нас не вистачає якихось мікроелементів в організмі, і ми також можемо через це якось по-іншому реагувати. Тому ми здорово харчуємось, ми можемо приймати вітаміни, ми можемо приймати магній B6, що також покращить наш стан. Взагалі спорт, він покращує наше психологічне здоров'я, він зменшує стрес, ну і, звісно, покращує наше фізичне тіло, що також для нас важливо. Коли людина знаходиться на самоті, ну, перш за все, те, що я сказала, дихання. Ну, дихання – це дуже важливо, ми повинні, це наша база. Ось ми повинні, якщо ми відчуваємо панічну атаку, це завжди збивається дихання, це 90%, коли так. Ми себе заспокоїмо, повільно вдихаємо, видихаємо. Зробити елементарну вправу – це просто ось так от себе обійняти, відчути, що ось я тут, я є, я сижу, зі мною все добре.